Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Який, дивіться, тут видно, так, мій екранчик? Так. Я тут писала, не знаю, не пробувала українською мовою, переводила з української на англійську. Зокрема, ось тут було створити Дубенський замок в Дубно. Тут він видає, ну, якийсь замок, і от що я казала. Сюди можна додавати, ось тут є фігури, їх можна додавати безліч, ну, я не знаю, наскільки воно буде впливати. Тут поки що в мене їх є три, і ось бачите, як я починаю... Зараз що вони не хочуть рухатися. Ще знизу є зміна, можна фотографії, коли воно ось тут міняється. Бачите, фон міняється. Якщо я міняю тут, відповідно він змінюється на цій фотографії. Ось вже зовсім інше місце. Можна міняти текстуру, і є ще навіть ілюстрації. Також колір вибирати темніший, світліший, в залежності від цього воно теж впливає. Ну і от щось, ну зараз ми спробуємо додати фігуру. Вон тут ще можна вибрати колір, і вона сюди додається. Бачите, я буду рухати фігуру, в залежності від того, як я її рухаю, змінюється сам план замку. Ракурс, якого ви зняли. Так, ракурс, з якого тут навіть форма його змінюється, в залежності, яку фігуру я рухаю, так от, бачите, тут зовсім вже інший, навіть щось там появляється, в залежності, де ви її зупините. І від цього зміни тут зображень. Їх можна завантажити, ось є завантаження, вони зберігаються. Зараз, якщо буде зміниться, ось я писала, бо тут, скажіть, будь ласка, видно зараз фотографію, закрила екран. Видно. Видно. Ну, я писала це бій під крутами, їх було декілька. Спочатку, як я просто написала... А, ні, ні. Не видно? Замок зараз, бачимо. Замок бачимо. Зараз. Я спробую тут ще тоді змінити. Ага, бачите, бо вона збережена вже в моїх, і напевно, що із-за цього не хоче, тільки вкладкою я ділюся. Спочатку, як я написала бій під крутами, то воно мені видало просто круту гору і там снігом. А вже коли детально, що бій між червоногвардійцями і українськими вояками, воно вже видало зовсім інший, ну, якби зовсім інший план. З цього, що стосується. Зараз я не знаю, чи тут воно зберігається, напевно, що от де воно зберігається, тут не знаю. Є поліпшення, це генерувати, повернулося замок назад. Наприклад, є поліпшення, тут ви можете поліпшити будь-яку фотографію. Ну, але, на жаль, я пробувала своїх дівчат, скажімо так, ось воно вже згенерувало, зараз я покажу реальне. Ну, ось це реальна фотографія. Яка є, це дві старші дочки, ще є меншенький син. І коли ось ти рухаєш, ось так я починаю рухати, наскільки змінюється. Ну, для фотографій це дуже зміна. Сказав малий, що сестри не подібні зовсім на себе. Ну, якість фотографії, якби сам більш так реально, гарні такі промальовані риси змінюються. Можна будь-яку, ну, краще, ось, бачите, є жабка, якщо взяти її, вона така негарна, ну, геть не ярке фото, але коли ми почнемо вести ось цю лінію, жаба стає більш таким насиченим кольором. Супер. Тут можна додавати, ось тут є плюсик, можна завантажити будь-яке своє фото. Тобто, ну, от я завантажувала вже фотографії, пробувала як на них, можна завантажити будь-що для поліпшення якості. Навіть ось тут воно, ну, показує дві, ви можете обрати, або там вже одну, яка вона є. І теж можливість завантажити, теж зберігається. Ну, а генерація, я кажу, тут для генерації, і ось знизу віконечко навіть є
є перелік, тут в них своє щось пише, можна вибрати будь-що, вже в них є своє готове, не подобається, ти можеш там повернути, ось якийсь там Нью-Мехіко, і теж рухаючи колами, ми його можемо змінювати, ось так, ну, ракурс його можна змінювати. Тут залежить від того, оце сила, воно може бути, ну, теж регулюється в залежності від того, ось того, то я не бачила, тут вони, бачите, перескакують, це ще я не пробувала, що воно, але ось тут теж є якась регуляція сили. Але коли до кінця воно звідси прибирається, і фігурки можна змінювати колір, колір теж впливає на те, що буде зображатися, в залежності від кольору змінюється от самі кольори на вже згенерованій фігурі. Дуже цікаво. Я нічого подібного не бачила. До чого знали цікаво? Обмежень не бачила, щоб є якісь обмеження. Реєструєшся через Google там, чи через пошту, то і вже тут собі цей. Ну і тут вже можна додому. Дивіться, тут додому що є? Генерація в реальному часі, високий рівень і вдосконалення. Я ще не всі попробувала. Далі є 6 шаблони, створюєте за допомогою 6 залічені секунди. Тут ще щось, ілюзія логотипів. І воно ще що... синхронізується з канвою. Ага, супер. Тобто це знайти в канві і там генерувати вже в канві. Ну, я так в канві, я так зрозуміла, що канву, напевно, що треба тільки, коли ти маєш про, тобто проплачене. Не, бо коли звичайно, то воно не, ну, не співпрацює. А ви можете податися як вчитель? Так, так, я знаю, я все ще ніяк не можу дойти до того. Тут є якесь технічне обслуговування, але воно, бачите, ще закрите, що стосується технічного. Ну, давайте ще послухаємо, що таке ілюзія логотипів, що воно... Ось тут, бачите, ще навіть можна створювати якісь різні логотипи. Ну, кажу, ще дуже всього, я от просто зависла на зображеннях, на генерації. Декілька згенерувала, але, кажу, не можу показати їх, бо, ну, треба, напевно, що звідси вийти і відкрити це, тоді можна буде показати те, що я зберегла. Ну, зараз, якщо тут я додам вкладочку, а ні, не вийде, завантаження, все рівно вони на комп'ютері. Ось така, тут ще логотипи, є щось, генерація. Ну, я кажу, що можна тут попробувати різні шаблони і, знову ж таки, вдосконалення, високий рівень і вдосконалення, бо це генерація в реальному часі я пробувала. Зараз ще глянемо, що тут показує. А тут те саме, в принципі, теж генерація, ну, теж те саме, фотографії тут піднімає вже, ось теж змінюється. Гарнюні, і не впізнати. Так, тут не впізнати, зовсім змінюється. Ну, це те саме, що попереднє, те саме, тільки тут вже, напевно, що, бачите, ще є ось... До речі, є камера, коли ти їй надаєш доступ, тут тебе показує тебе. Зараз не знаю чому, бо я додавала камеру, але це знову мій, що тут можна вибрати. Ага, це додається сюди, додається вибір, до яких даних надати доступ додатку. Він може мати доступ там до якихось ще додатків.